ефірі новини на Відкритому. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Майже не постраждало на фронті, понівечили у Дніпрі. Вандали потрощили військову машину в музеї АТО. Заправлятися бензином дорого, а переходити на газ складно. В Україні нові правила встановлення газобалонного обладнання на авто. Збір сміття можна контролювати. Дніпровський школяр змайстрував прилад, який в режимі онлайн дозволяє вести спостереження за наповненням сміттєвого баку. Життя України у фотографіях. В Дніпрі відкрилася виставка, де представлено понад 250 світлин. Про це та інше більш детально. 9 постраждалих правоохоронців та 24 затриманих місцевих мешканця – це результати протистояння у Нових Санжарах на Полтавщині. Люди намагалися перешкодити поселенню у медцентрі Нацгвардії евакуйованих з Китаю співгромадян та іноземців. Їх зустріли барикадами, заблокованими дорогами та камінням, яке жбурляли у вікна автобусів. Зараз ситуація під контролем. Евакуйовані забезпечені усім необхідним, а територія карантинної зони під охороною. Подробиці в нашому сюжеті. Протести в Нових Санжарах на Полтавщині тривали майже добу. Місцеві жителі побудували барикади та перекрили прилеглі до медцентру Нацгвардії території, щоб завадити поселенню евакуйованих з Китаю українців та іноземців. Інформація про те, що після приземлення в жодного з пасажирів не виявили ніяких симптомів недуги, на місцевих не справила враження. Протистояння лише загострювалося. Я проти того, щоб поселяли в населеному пункті. Це середина України. Є полігони військові, ліси є 40 на 40, де можна поселити, і абсолютно безболісно буде. Все нормально було. А сюди привозити? Абсолютно, категорично проти. 7 автобусів з евакуйованими прибули до Нових Санжарів пізно ввечері. Колонії, яка перевозила людей до медичного центру, довелося подолати, немов ворожу лінію оборони. У транспорт та правоохоронців, які намагалися розчистити коридор для проїзду, полетіло каміння. В центрі розмістили 45 українців та 27 іноземців, а ще 3 лікарів, які були з людьми на борту спецрейсу. Ознак коронавірусу чи будь-якої іншої гострої респіраторної недуги в них немає, кажуть у МОЗ. Щоб заспокоїти і місцевих, і всю країну, 14-денний карантин разом з евакуйованими відбуде і міністерка охорони здоров'я. Я залишаюся на території закладу. Поспілкувалися з людьми, які знаходяться в корпусах санаторії, перевірили і переконалися в тому, що вони забезпечені, що вони в теплі, забезпечені необхідним харчуванням, що там є зв'язок. Завтра ми спробуємо зробити його краще. В результаті протистояння в Нових Санжарах 9 правоохоронців отримали поранення. Поліція затримала 24 особи. Кажуть, відео для ідентифікації тих, хто кидав каміння, достатньо. І вже відкрили кримінальні провадження. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». Тим часом на Дніпропетровщині захворюваність ГРВІ та грипом знизилася, але епідемія продовжується. Протягом останнього тижня, кажуть в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації, до лікарів по допомогу звернулося майже 23 тисячі жителів області. Медики наголошують, при перших ознаках недуги, температура та слабкість візит до лікаря відкладати не варто. Грип підступний ускладненнями, зокрема пневмонією. Кількість людей, які потрапили з нею до медзакладів, помітно зросла. А ще ця хвороба посідає 4-те місце в рейтингу причин смертності. На сьогодні 26 хворих на запалення легень в лікарні Мечникова. 4 дуже важкі, 3 на штучній вентиляції легень. Ми все робимо можливо, щоб всі ці люди обов'язково вижили. Одна жінка в реанімації пішла на поправку, і сьогодні ми її приводимо до відділення. У Кам'янському триває капітальний ремонт медичних закладів. Реконструкція в лікарнях стартувала минулого року. 2020-го планують відновити ще 4 відділення в різних установах. Головне завдання, кажуть представники влади, максимально задовольнити потреби персоналу і хворих, які там лікуються. 2019-го у Кам'янському повністю реконструювали відділення неврології та патології вагітних у 9-й лікарні, зробили ремонт у 7-й, де лікують пацієнтів після інсульту, та відділення реабілітації дітей з ураженням нервової системи у 3-й міській лікарні. Цьогоріч у планах капітальний ремонт ще в кількох медзакладах міста, зокрема у хірургічному відділенні 9-ї лікарні.
Хірургія в 9-й больниці – це одна із основних хірургічних відділень нашого міста, де знаходяться тяжкі болі і проводяться дуже багатопрофільні тяжкі великі операції. Тому такий об'єм роботи, як ремонт хірургічного відділення – це дуже великий шаг. У відділенні повністю відновлять внутрішнє оздоблення, замінять все – від санвузлів, вікон і дверей до електромереж. Розпочалася реконструкція і двох поверхів інфекційного відділення 7-ї лікарні. Тут будуть лежати кишечні болі і воздушно-капельні, наприклад, корєві болі, вітряночні болі, взрослі. Вони нуждаються в ізоляції, тут є бокси. Улучшаться умови, улучшиться ізоляція болих. Готуються до реконструкції і в лікарні швидкої медичної допомоги. Вперше за роки існування цієї лікарні міська влада звернула увагу на нашу лікарню, зокрема, і от відділення кардіології і кардіоінтенсивної терапії, які є унікальними в цьому регіоні, які єдині в нашому місті проводять прийом хворих з гострим інфарктом міокарду і гострою кардіологічною патологією. Фахівці кажуть, коли роботу з реконструкції тут завершать, відділення відповідатиме всім стандартам надання спеціалізованої медичної допомоги. Крім ремонту приміщень, палат та маніпуляційних, планують замінити також всі комунікації, закупити нові меблі та обладнання. В даний момент йдуть проєктно-смітні роботи, потім буде проведений тендер і приблизно до кінця апреля ми вже приступимо до капітального ремонту цих відділень. Ми плануємо закінчити всі ці роботи до Дня міста. Окрім міських лікарень, у поточному році капітально відремонтують і середню школу номер 5. Тут повністю замінять покрівлю та реконструюють фасад. Усі роботи за рахунок міського бюджету Кам'янського. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Майже не постраждала на фронті, понівечили в Дніпрі. В річницю Революції Гідності вандали потрощили військову машину з зони бойових дій. В експозицію музею АТО вона потрапила лише місяць тому. Її передали волонтери. Подробиці інциденту дізнавалася Лідія Дмитрашко. Декілька років під пулями на замінованих дорогах Донбасу. На цій машині українські військові боронили нашу свободу та незалежність. Коли армійцям прийшла нова техніка, бойову машину списали. Вона стала ще одним експонатом музею АТО. Вона не постраждала на фронті, в неї не було прямих таких уражень. Вона перевезла не один екіпаж, який на ній воював, там не одна ротація хлопців. І вона не отримала значних пошкоджень на фронті, але, на жаль, вона зазнала такої величезної руйнації у нас тут, в мирному, казалось би, місті. Музейники розповідають, вандали зірвали плівку, що була замість заднього скла, проникли всередину, а потім намагалися ще й підпалити бойову машину. Самі бачите, позривані всі отакі от резинові прокладки, ну і повністю от торпеда, там де водійське сидіння, вона теж вирвана з м'ясом. Співробітники музею звернулися до поліції. Дільничий склав акт про правопорушення, а ще музейники проситимуть патрульних змінити маршрут, щоб поліція Клієнти частіше з'являлися біля вуличної експозиції. Всі машини, які ви бачите в нашій експозиції, напади були на всі. Тобто люди, я навіть не розумію їх цілей, тому що насправді взяти щось цінне чи коштовне в таких машинах, такого просто немає. Також працівники музею планують встановити камери відеоспостереження. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Герої не вмирають. У Дніпрі патріотичним флешмобом вшанували пам'ять Небесної Сотні. На Майдані створили інсталяцію з фотографій загиблих героїв. Зі світлин склали напис «Герої не вмирають», а підсвітили його тисячою лампадок, які запалили одночасно. Згадати тих, хто віддав за Україну своє життя, прийшли студенти місцевих вишів, учасники Революції Гідності та пересічні дніпряни. Ця пісня точно про Володимира. Він брав участь у подіях Революції Гідності. У 14-му році вийшов на Євромайдан у Дніпрі. Каже, щороку вшановував пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Щоб не забувати, треба постійно згадувати, як все було. Збираємося біля штабу спротиву окупації в січні.
14-го року там масова була бійка, коли тітушки побили активістів, то сьогодні там якби з своїми хлопцями ми будемо там згадувати ті події. У Дніпрі до Дня Героїв Небесної Сотні влаштували патріотичний флешмоб. Світлини всіх загиблих на Майдані виклали у надпис «Герої не вмирають». Пані Галина долучилася до пам'ятного заходу разом з онуком. Переконана, це дуже важливо. Щоб діти змогли з нами в місті вшанувати пам'ять погибших. І вони розуміли, вони маленькі, але повинні пам'ятати, щоб в їхній пам'яті залишилися ці люди живими. Над Дніпром молитва за Небесну Сотню разом молиться представники різних конфесій міста. В єдності наша сила. Минула шоста річниця кривавих подій на Майдані. Тоді за три дні у Києві було вбито 77 майданівців. В пам'ять про них на центральній площі Дніпра запалили свічки. Без історії не буде майбутнього у нас, тому нам треба пам'ятати, шанувати українські і велике-велике дякую говорити всім цим хлопцям, всім цим дівчатам, які і тоді на Майдані полягли за те, що ми тут зараз з вами стояли. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернегоров, Євген Коденцов, Open News. Телеканал відкритий. Заправлятися бензином дорого, а переходити на газ складно. Цього року змінилися правила встановлення газобалонного обладнання на авто. Процедура ускладнилася та подорожчала, кажуть фахівці. Власник машини, переобладнавши авто на сертифікованому СТО, ще має отримати сертифікат відповідності. Він коштує від 2 до 3,5 тисяч гривень. Наша Юлія Демченко дізнавалася, як змінився порядок перереєстрації транспортних засобів з ГБО. Віталій працює на СТО 10 років. За цей час зробив висновок. 30% власників прагнуть оснастити автомобіль газобалонним обладнанням. Щойно він набігає 10 тисяч кілометрів. Середня ціна. Комплект, от, щоб от, взагалі все, 5 тисяч гривень. Допустим, да? Ну і ти там 1003 гривень даєш на автосервіс за роботу. Поки автомобіль на гарантії, розповідає Віталій, власники не поспішають його переобладнувати, бояться втратити гарантію. А от потім це дійсно фінансово вигідно. Напередодні нового року в них на СТО встановили газобалонне обладнання на 10 автівках. Тепер роботи призупинили. За новими правилами мають пройти сертифікацію. Во-первых, це бумажні волокіти, ніхто толком нічого не знає, як би куди біжати, кому обращатися, який екзамен здати, який документ предоставити. Тепер автовласнику, який прагне встановити газобалонне обладнання, потрібно шукати сертифіковану СТО. Там, у свою чергу, видають документи для подальшої реєстрації. На даних СТО вони отримують наступні документи. Акт прийому передачі переоборудованого транспортного средства і свідчення, яке підтверджує можливість виконання даного виду діяльності. Далі, за новими правилами, автовласник обирає організацію. Вона має підтвердити, що переоснащення машини відповідає усім нормам та видавати сертифікат. Його ціна – від 2 до 3,5 тисяч гривень. Процедура, якщо не помиляюсь, раз в 10 дорожче, ніж раніше. Перевіряють, наскільки я знаю, соответствие установки газобалонного оборудования соответствующим техническим условиям. Они, по-моему, тоже достаточно свежие, 2019 года эти технические условия. И при несоответствии направляют на транспортное средство автовладельца на устранение этих недостатков, что, конечно же, никоим образом автовладельцев не радует. Отже, якщо бажаєте газобалонне обладнання в машину, готуйте додаткові 3 тисячі гривень та запасайтеся терпінням. Процедура складна і тривала. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Інвентаризують, проведуть аналіз і складуть план дій. На Дніпропетровщині внесли зміни до регіональної екологічної програми та створили робочу групу. Її члени розпочали масштабний моніторинг скидів у водойми області. Які підприємства та що скидають до наших водних артерій? Відповіді на ці питання зараз шукають місцеві експерти. До роботи також залучили Державну екологічну інспекцію та Аульський водогін. В обласній раді кажуть, стан наших водойм погіршується з кожним роком. Вода замулюється, території заболоті. Лочуються, зникають річки та ставки. Тому зараз основне завдання – утримати детальну картину стану поверхневих та підземних вод і розробити конкретні заходи із розчищення та відновлення басейну Дніпра.
Головне, ми маємо вийти на технології очищення, і завдання ставиться таке, щоб в короткий термін проаналізувати ситуацію і вже в цьому ж році вийти на фінансування програм по очищенню, тобто технології, які дозволять покращити стан водних ресурсів наших водних об'єктів, щоб вони вже були профінансовані в цьому році. Збір сміття можна контролювати. Такого висновку дійшов 14-річний дніпрянин Ілля Рябко. Хлопець розробив прилад, який кріпиться до сміттєвого контейнера та в режимі онлайн дозволяє вести спостереження. Він слідкує за наповненням баку та показує, коли потрібно вивезти відходи. Винахід переміг у всеукраїнському конкурсі «Техно-2020». З юним винахідником поспілкувалися журналісти «Відкритого». Це мій проєкт «Умний мусорний контейнер». Він передає информацию о наполняемости, весе и температуре содержимого на сайт. Мы сейчас можем заметить, что наполненность 50%, но если я уберу имитацию мусора, можно наблюдать 50%, я обновляю страничку, и там ничего нет. Такий розумний контейнер розробив восьмикласник НВК номер 144 Ілля Рябко. Розуму баку додає спеціальний датчик. Саме він посилає сигнал на сайт. Контейнер повний. Вивіз сміття можна контролювати через смартфон. Хлопець каже, на інновацію його надихнув сміттєвий бак під вікнами. Близько мого дому є сміттєвий контейнер, який часто переповнюється. І коли приїжджає машина, а вона це приїжджає дуже нечасто і робиться свалка. Працювати над розробкою Іллі допомагав рідний брат Давид. Каже, підтримував і словом, і ділом. Почали працювати з ними з Лего і робили проєкти з Лего спочатку. Ну, строїли, а потім почали по-серйозному працювати. Серед тих, хто допомагав втілювати ідею, і вчителька інформатики Ольга Борисенко. Розказала, перш ніж стати до роботи, вивчили світовий досвід. Ну, ми моніторили ті засоби, які є у світі, да? От якщо брати цей розумний контейнер. Да? І ми просто те, що є у світі, подивилися. Розумний сміттєвий контейнер дніпровського школяра серед переможців всеукраїнського конкурсу «Техно-2020». Робота Іллі на третій сходинці. Юний винахідник зупинятися не збирається. Планує оснастити контейнер акумуляторами та сонячними батареями. Сподівається, що його винахід будуть використовувати на вулицях Дніпра. Наталія Москаленко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Тисячна банкнота надійно захищена. В цьому сьогодні в черговий раз запевнили банкіри. Нова купюра має 8 ступенів безпеки і її важко підробити. Її ввели в обіг наприкінці минулого року і на сьогодні не зафіксовано жодного факту фальсифікації. В фінансових установах розповідають, найближчим часом оновлять програмне забезпечення і тисячну купюру прийматимуть усі термінали. А ще банкіри дали кілька порад, як не стати жертвою фальшивомонетників. Наличный денежный оборот желательно минимизировать, потому что, когда есть наличные деньги, не только тысячная, 500, 200 гривен, есть возможность попасть на подделку. Не проводить денежные операции в сомнительных местах. Яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світи. До Міжнародного дня рідної мови у Дніпрі провели мистецько-читацьку конференцію. Вона пройшла в обласній науковій бібліотеці. Її учасниками стали викладачі і студенти, представники національних спільнот та культурних осередків області. На зустрічі побувала і наша Кристина Малікова. Сюзані 24. Дівчина має вірменське коріння, але народилася в Україні. За фахом філолог, викладає українську мову. Вона переконана, мову України, де ти живеш, знати треба, втім не забувати і про власну спадщину. Мій батько вірмен, моя мама наполовину вірменка, і тому, звичайно, ганебно не знати своєї мови, своїх предків. Для нашої спільноти рідна мова як вірменська, так і українська. Ми прийшли сьогодні до українців так на цей захід для того, щоб показати, що ми схожі, ми тримаємось разом. Учасники конференції говорили про те, як розвивалася мова у різних країнах світу. Обговорювали роль та місце бібліотек, вишів і інших культурних осередків у збереженні мовного спадку. Рідна мова для кожного своя. Збереження рідної мови, рідної культури – запорука того, що людина буде відчувати або етноси, або групи спокійно і вільно
гармонійно. І тому треба давати можливість розвиватися рідним мовам різним. Участь у конференції взяли представники понад 20 національних спільнот Дніпропетровщини. Серед них поляки, німці, литовці, вірмени, євреї, корейці, а ще викладачі, студенти та пересічні містяни. Ми запрошували всіх, кому цікаво, хто безпосередньо або викладає мову, або розвиває її в яких сферах життя. Тому тут присутні всі, хто цікавиться мовними питаннями. Хочеться донести до всіх, що мова – це дуже важливо для кожної людини. Це як матір кожної людини, це і спадщина, це і коріння. І якщо мова не втрачена, то народність також є. На сьогодні на території Дніпропетровщини проживають представники понад сотні національностей. І наша громада – одна з найтолерантніших в Україні. Кристина Малікова, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відкрилася фотовиставка газети «День». Свої роботи представили професійні фотографи та аматори. В експозиції, що розмістилася в музеї українського живопису, кілька сотень фоторобіт. Враженнями від побаченого поділилися з нашими журналістами гості виставки. 21-ша міжнародна фотовиставка від газети «День» – це світлини, які відображають найважливіші події України. На фотоконкурс надсилають свої роботи професіонали та початківці фотомистецтва. Цього року в експозиції представлено 250 фоторобіт. Лариса Івшина, головна редакторка газети «День» і ініціаторка проєкту, не приховує задоволення. Фотовиставка, яка має вже велике ім'я і популярність в країні, кожного року вона оновлюється. Фотомоніторинг того, як українці бачать себе, своє життя. Тут не можна сказати двома словами. В шосте газета «День» привозить світлини до Дніпра. Як і в попередні роки, виставка зібрала велику кількість поціновувачів фотографії. Серед них і журналіст Віктор Ожогін. Враження найяскравіше в мене, тому що це дійсно чудова виставка, і побачити світ очами наших кращих фотокорів, рік прожитий Україною – це дуже цікаво. Світлини відображають життя країни, яка динамічно змінюється. Тут і співпереживання, і біль, але й багато української сили. Героями представлених світлин стали дніпряни, зокрема, капелан Дмитро Поворотний. В цих фотокартках відкривається щось особисте, якісь політичні події, якісь історичні події, трагічні події, веселі. І от воно якраз показує всю повноту нашого буття, українського світу. Фотовиставка всеукраїнської газети «День» триватиме до 29 лютого у музеї українського живопису. Вхід на неї безкоштовний, тож не втратьте можливості побачити Україну через світлини фотохудожників. Не передати враження. Я дуже вдячна газеті «День», що вони проводять такі виставки насправді, тому що як для мене, то це миті, які на цих світлинах, насправді, що вони ніколи не повторяться. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.